З нами на зв'язку зараз Микола Сольський, міністр аграрної політики і продовольства України. Пане міністре, вітаємо вас. Доброго дня вам. Пане Миколо, Польща, Румунія розблокували кордон з Україною, хоча ще вчора румуни знову проводили акцію з блокуванням. Але бачимо, що ситуація може змінюватися, і причому доволі швидко. Як це позначається на нашому агроекспорті, і чи зможемо зараз тепер наверстати втрачене? Ну, воно позначається, якщо ми говоримо про Румунію, не дуже суттєво, через декілька причин. Перше, дякуємо румунській владі, що вони оперативно відреагували. Друге, це в нас все-таки вже останній час, слава Богу, основний експорт – це через море. Український, з українських портів Одеса і порти довкола, Дунай не блокувався. Транзит через Румунію, він залізнодорожний не блокувався, через Молдову не блокувався. Були певні питання до автотранспорту, але вони, знову ж кажу, не такі суттєві і довго часу не займали. Там 14 вимог, які були, там одна не напряму, або частково, посередковано було пов'язано з Україною, всі решта – це внутрішні вимоги до румунського уряду. Блокуванням кордонів фермерами та перевізниками стало вже практично такою буденною справою і практикою в Євросоюзі, і, зокрема, і в Німеччині, де ви зараз перебуваєте. Чи є впевнені, що уже найближчим часом блокада українських кордонів з ЄС все ж таки не поновиться? Ну, дивіться, ми тут, це нормально, ми завжди, знаєте, відома фраза нашого одного з наших президентів, одного з наших великих політиків, що точка зору визначається місцем, з якої ми дивимося, скажімо, чуть-чуть перефразую. В Європі є, ми бачимо, якщо ми, наприклад, навіть поговоримо про Румунію, то перед тим, як блокувати український кордон, вони прийшли на болгарський кордон, потім прийшли на, провели акцію на кордоні з Угорщиною, потім на кордоні з Румунією. Тому ми повинні розуміти, що це не було ціленаправлено проти України, і ну, ми просто на це в першу чергу звернули увагу. Більше я вам того скажу. На наступний тиждень очікується 24 числа. Ми не виключаємо мітинги внутрішніх Польщі. Ми не виключаємо якихось інших мітингів в деяких інших країнах. От я зараз в Берліні, ми ці мітинги бачимо і тут. І були зустрічі вчора, наприклад, з німецьким міністром і так далі. І я бачив розмови з керівниками цих асоціацій і про що в них вимоги. Вимоги зумовлені в основному зміною правил всередині Євросоюзу. Цих правил є багато. Воно не тільки про дотації, воно не напряму пов'язано з Україною. В них постійно щось зміняється, у них є своя стратегія, пов'язана з вимогами до продуктів харчування. Вчора я чув, що навіть серед вимог було це пом'якшення вимог до того, до нових стандартів шкільного харчування. Тобто є деякі речі навіть подібні до нас, хоча ми рухаємося абсолютно незалежними шляхами. Тому перше, що важливо, треба розуміти, не треба напряму це пов'язувати з нами. Це перше. Друге, є сили в Європі і ну, звичайно ж, в нашого ворога-сусіда, які це стараються використати в своїх цілях. Як це робиться? Ну, наприклад, вкидаються певні тексти, є певні виступи, певні коментарі, коли німецьким фермерам говориться, от вам погано через те, що ваші гроші йдуть на підтримку України. От з цим однозначно треба боротися, і це треба доносити, чому це не так. І це слухають, і на це треба тратити час. Це частина роботи, ну, я впевнений, там всіх політиків, всього уряду, незалежно від того, чи вони при владі, чи при опозиції, і не тільки. Тому станом на сьогодні ми бачимо статус, що всі кордони їдуть. Не будемо загадувати, в нас їдуть кордони, в нас їде море, в нас в доброму вигляді Дунай. Далі подивимося. Всі працюють над тим, щоб так і далі було. Пане Миколо, користуючись нагодою, хочу спитати про те, як просуваються переговори щодо продовження безмитної і безквотної торгівлі із ЄС. Чи вдасться тут досягнути якогось компромісу із тими державами, які виступають проти цього рішення? Ну, дивіться, тут насправді така ситуація, що не можна не досягнути компромісу.
І це і тут треба зрозуміти, що це питання не воно досить складне. Через що? Через тому, що навіть через дуже багато різних причин. Наприклад, коли що помінялося? Помінялося, що за останні там пару місяців через те, що ми поплили завдяки там керівництву України нашим військовим, ми там Мінінфраструктури, багатьом іншим бізнесу дякуємо, ми поплили морем своїм, сильно зменшився тиск на західний кордон. Ціна в порту Одеси стала більш конкурентнішою для основної частини України порівняно з ціною на кордоні з Угорщиною і Польщею. А як ми всі знаємо, як показує досвід, економіка – це завжди основне і сильно впливає на все. Це перший момент. Другий момент, коли час є дискусії в різних країн різні щодо певних обмежень. На мою думку, в певних дискусіях є аргументи, в певних взагалі немає. Наприклад, коли ми чуємо від окремих країн щодо обмеження по цукру, тому що Україна дійсно добре і в великій кількості продає цукор, ми повинні взяти до уваги два моменти. Перше, що цукор сьогодні в Європі в два рази дорожчий, ніж середня ціна до війни. І ми все рівно другий після Бразилії по об'єму цукру, який імпортує Бразилія. І це треба доносити, тому що, скажімо так, от в Польщі, допустимо, і в Австрії, чи, наприклад, в Голландії, по цукру взагалі різні інтереси. І таких історій дуже багато. Я можу наводити приклади там за багато продуктів. Тому, зрозуміло, є країни, які безумовно нас підтримують, і навіть не входять в дискусії, відверто кажучи. От мій колега з боку, тут сидить міністр Литви, і дякуємо, що надав приміщення, де я можу там певні зустрічі і так далі проводити. А є, де нам треба проводити дискусії. Тому це на найвищому рівні президент займається, зрозуміло. Прем'єр Сверденко Юлія Анатоліївна і багато інших, і очевидно є частина нашої роботи як Міністерства сільського господарства. Пане Миколо, передавайте вітання вашому колезі і чекаємо вже вас зі звітом після поїздки. Дякуємо. За можливість поспілкуватися, попри те, що зараз насичений робочий графік, у Миколи Сольського, міністра аграрної політики і продовольства України, був з нами на зв'язку.